Ви дивитесь «Ранок вдома» і ми цьому дуже раді. Разом із вами новий день починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрьський. Наш етер триває від 7.30 до 10, а вихідними до 11. Нашу сьогоднішню програму продовжує ексклюзивне інтерв'ю зі срібною та бронзовою призеркою Олімпійських ігор у Токіо Людмилою Лузан. Як відмова змагатися може стати частиною боротьби? Слово спортивній редакції телеканалу «Дім». Багаторазова чемпіонка світу та олімпійська призерка Людмила Лузан з дитинства займалася спортивною гімнастикою і навіть отримала звання майстра спорту. Однак успіху і визнання досягла в іншому виді. Так якось склалося, що брат мене запросив на веслування. Він займався каноє і каже, ось відкрився новий вид жіночої каної. До цього було тільки чоловічі каної, жіночого не було. Я вирішила себе спробувати. Не зразу вийшло, але мені сподобалось. Для мене це було щось нове, на відкритій воді, стояти в лодці, рулити. Я не розуміла, як це, але було дуже цікаво, мене захоплювало. Перші виступи не приносили бажаних результатів. Проте згодом робота тренера Сергія Батуманкоєва і наполегливість самої Людмили допомогли здобути чемпіонські медалі в Україні та дебютні нагороди світових юнацьких змагань. Дуже хороший тренер, велику школу по житті мені дав, навчив мене багато в чому, я його дуже ціную і люблю. Нинішній тренер чемпіонки Микола Мацапура – знаний фахівець, який більше 40 років виховує висококласних веслувальників в Україні. І з Лузан працює з 2016-го. У нас дуже хороший тандем, я розумію свого тренера, він мене розуміє, я вірю в нього, в його роботу, те, що він дає, і він вірить в мене як спортсмена. Для Людмили, яка ще підлітком втратила тата, Микола Мацапура більше, ніж наставник. Можна сказати, як мій батько, ну дійсно. Він завжди якось так робить таку атмосферу, щоб нам було комфортно. І рада, що так склалося, що ми зараз працюємо. У нас є спільна ціль, це Олімпійські ігри. Тренер, стратег і тактик, який завжди знаходить оптимальне рішення на будь-якій водній трасі світу. А далі вже справа за Людмилою. На тренуваннях вона просто віддається повністю тренуванням. Навіть бувало таке, що ранньою весною, коли на воді, багато не були на воді, зимою, там місяць-півтора, вони такі кров'яні мозолі, вона їх обматувала там ізолентами, всякими, що можна, і все рівно тренувалась, виходила з води, навіть сльози на очах були. Але, тим не менше, вона виходила на старт, вона знала, що це треба, на тренування вона знала, що це треба, і вона працювала. Торік, уже під час повномасштабної війни, Людмила здобула два особистих золота на чемпіонаті світу, до яких додала європейське чемпіонство у каное-двійці. А цьогоріч, наприкінці квітня, спортсменка перебувала на Кубку України в Умані. Саме тоді росіяни вчинили черговий акт геноциду проти українського народу. Завдали ракетного удару по місцевій багатоповерхівці. Це дуже складно і дуже боляче, що це відбувається, і війна триває, і ми відчули це на собі так само під час змагань, і всі були шоковані. Злочини російських агресорів аж ніяк не вплинули на рішення Міжнародної федерації веслування на каное. Вона допустила до виступів на світових аренах росіян і білорусів у так званому нейтральному статусі. Це мінімальне покарання для цих спортсменів за те, що приносять нам нашій країні скільки болі. Ну, ми не погоджуємося з цим. На Європейських іграх у Кракові росіян і білорусів не буде. Тож українська збірна і Людмила Лузан в передчутті цих важливих і престижних змагань. Якщо ти любиш цю справу, яка б вона складна не була, ну, це не важливо. Ти працюєш, ти вмираєш на тренуваннях, але ти виходиш з тренування і ти задоволений, ти відчуваєш гордість за себе, що ти робиш все правильно, ти працюєш і ти на один крок ближче до своїх цілей.